Привіт! Ви на каналі Джені Дел. А сьогодні ми граємо в дуже смішну та прикольну гру Party Animals. І ми розпочинаємо. Наша команда дуже-дуже швидко виривається вперед. 1-0 і перший гол за нами. Сподіваюсь, так піде і далі, і ми цей раунд дуже швидко виграємо. Давайте подивимося, як Легер 54-55-78. Він не вигадав кращого ніку. Забиває просто на перших секундах. Ніхто навіть не встиг нічого зрозуміти. І так починаємо другий. Хоп! Ні, ми свого тримаємо. Так, потрібно переходити в захист, Б'ємо. Забираємо. І вперед. Тепер м'яч в нас. Потрібно його жбурнути. Можливо, хтось його перехопить, тому що було дуже небезпечно. Перехопили, на жаль, наші вороги. І тому... Ні, 1-1, на жаль, нам не вдалося виконувати захист. Нам не вдалося. Здається, наша команда не знає, що і як потрібно грати, і як потрібно робити в цій грі, тому що крім мене на захист не побіг ніхто. Шкода. Потрібно брати ініціативу в свої руки. Якщо цього разу вдасться захопити м'яч, і... Ні, я переплутав себе з іншим котиком. Це була дуже-дуже прикра помилка, і... Свинка нам не потрібна, нам потрібен м'яч. Потрібно нас догнати песика. Добре, що вони б'ються між собою, це було дуже класно. 2-1-2, і отже цей плеєр 54-55-78, він насправді досить непогано грає. Він зміг обійти одного в захисті і одного напівзахисника, який намагався його зупинити. Отже, спробуємо. Так, ми знову пропустили м'яч до наших воріт, і ця свинка не вміє шпурляти м'яч. Це єдине, що нас врятувало. Ми перехоплюємо ініціативу, спробуємо передати пас. Нам немає кому передавати пас, але ми зупиняємо свинку, почалась бійка, наздоганяємо свинку. Свинка теж спробувала передати пас, троє на захист. Свинка на цей раз змогла закинути м'яч. Отже, наш суперник полониця свинка. Вона вже третій раз пробує пробити наші ворота. І на третій раз їй це вдається. Вона успішно забиває гол. Отже, наша стратегія наступна. Ми тепер починаємо блокувати свинку максимально. Якщо ми заблокуємо свинку, тоді... це було небезпечно. Але наша ціль все ж таки... не дати свинці добратися до воріт. І вона знову забиває гол. Нам треба бути більш наполегливими в тому, щоб зупиняти свинку. Насправді наша команда не дуже класно грає, тому що всі хапають один одного, не дають бігти. Мені не вистачило буквально однієї секунди, щоб... Знову я отримую саме з перших секунд. Так, блокуємо свинку. Ні, блокуємо свинку. На цей раз пас кидає. І 4-2 ми програємо. Дуже шкода. Ну що ж, ще одна спроба. У нас ще є шанс на перемогу. Ми намагаємось блокувати свинку, сподіваюсь, на лівому флангу. Так, нас відкинуло назад, і нам потрібно заблокувати свинку. Як свинка нас... Свинка віддає пас. Відбиваємось максимально. Від свинки потрібно відбиватись. Знову гол, і це поразка. Цього разу нам не пощастило, тому що команда суперника об'єктивно була набагато сильнішою, більш згуртованою. У них було кілька вдалих передач, і вони грали командно. Я думаю, що в нас вже практично жодних шансів на перемогу. Знову свинка виривається вперед і забиває гол. Насправді, тут потрібно сказати, що свинка була одна з найкрутіших і найшвидших. MKCM, якщо хтось знає цього гравця,
Будьте обережними. Він дуже-дуже-дуже круто грає. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки та пишіть ваші коментарі. До зустрічі на каналі Джен Діл.